Зустріч, звичайно, ми працюємо і ми, і наші колеги з американського посольства в Україні активно працюємо над тим, щоб відбулася зустріч і візити як президента Зеленського до Сполучених Штатів, так і, сподіваюся, сьомий візит президента Байдена до України. Водночас ми також готові до всіх інших форматів зустрічей в інших країнах, якщо такі будуть можливості раніше. Я менше місяця посол України в Сполучених Штатах, однак можу вже сказати, що у нас не тільки дуже активний старт, у нас ще й дуже такий дружній і гарний старт. Ми однозначно відчуваємо величезну підтримку від американських колег. Це звучить на всіх рівнях, від президента Байдена, секретаря Блінкена. Ви всі бачили нещодавний візит до Києва. Тобто безумовна і така досить потужна підтримка і напрацювання контактів на всіх рівнях. Ми бачимо зустрічі на рівнях міністрів, ми бачимо зустрічі на рівнях різноманітних урядових організацій, активні телефонні розмови, тому такої активної співпраці у нас дійсно дуже давно не було.